Вчора також на комітеті розглядалися важливі законопроекти. І я хочу сказати, що зараз знову-таки дуже багато фейків, дуже багато брехні і маніпуляцій в інформаційному просторі з боку такої собі депутата Батьківщини Шкрум. Я зразу заявлю, що ми не можемо, тобто всі свідомі депутати в цій Верховній Раді не можемо пропустити той законопроект, який вона зараз лобіює. Головна причина полягає в тому, що в законопроєкті 6268, чим би він не прикривався, пані Шкрум проводить таку норму, що сім'ям загиблих на фронті не буде виплачуватися одноразова допомога, якщо, наприклад, загиблий був без бронежилета. В нинішніх умовах війни ми просто не можемо, щоб була прийнята така норма, чим би вона не прикривалася, якими благими цілями. Да, в тому законопроєкті, що пропонує Шкрум, багато хорошого. Є альтернативні законопроєкти, які пропонують ті самі дуже потрібні для країни речі, але пропустити таку норму, що ми не будемо платити сім'ям загиблих, якщо були порушені техніка безпеки, якщо людина загинула без бронежилета, ми не можемо, тому що знов-таки це певні корупційні ризики.